Так, ну що ж, на моєму годиннику вже 19 година, перша хвилина. Це значить, що необхідно починати нашу зустріч. Дякую всім, хто зміг під'єднатися. Мене звати раптом що Олексій. Раптом що моє прізвище Коваленко. Я працюю в Національному науково-природничому музеї. І зараз ми з вами поговоримо про комах. Наша історія стосуватиметься найбільших комах на нашій планеті. Який план дій? План дій, як завжди. Добрий Тобто, день. добрий день. Як завжди, Добрий наш день, план. Коленко. Доброго дня. Я дуже великий фанат вашого каналу. Я радий. Я бачив той лимон з гладкою шкіркою. Я Ого. Його дуже часто їм. Прям зі шкіркою. Я і звичайно лимон зі шкіркою їм. Добре. Ну, знаю, мені так. Дякую вам за вашу розповідь про лимон Мейера. Друзі, отже, дивіться, ми почнемо з моєї розповіді, під час якої обговоримо найбільші комахи, які на нашій планеті існують. Потім ви матимете змогу. Ми про багатьох комах будемо говорити, друзі. Під час розповіді моєї я попрошу вас тримати ваші мікрофони вимкненими, для того, щоб ми встигли прослухати всю розповідь. Якщо у вас будуть виникати питання під час розповіді, будь ласка, лишайте їх у чаті. Можете запам'ятати їх і задати мені їх особисто по завершенні моєї розповіді. Ну і остання річ. Після нашого спілкування ми зіграємо в Кахут вікторину, де будуть 10 питань, які стосуватимуться лише тих речей, про які я вам розповідатиму. Тому рекомендую бути уважними. Цілком можливо, що сьогодні ви виграєте один із призів від мене. Тому без зайвих слів. Про те, що сьогодні Кахут теж зіграти не зможу. Мама пішла на концерт, на дорослий концерт, а через те, що сьогодні буде лекція, вона мене залишила. Я вас зрозумів. Ну, тоді зіграємо наступного разу з вами. Все, друзі, я умикаю демонстрацію екрану. Прошу вас тримати мікрофони в цей час вимкненими. Одну секунду, поки я умикаю зараз. Є. Отже, здається, все я потрібне зробив, тому наша сьогоднішня розповідь найбільші комахи нашої планети. Ми будемо говорити з вами, перш за все, про сучасних комах, але кілька викопних істот я теж згадаю, тому що куди без палеонтології, так? В деяких моментах тут будуть думки дискусійні, хто найбільша комаха, тому що це іноді не таке просте питання, як здається. Ну, це й не дивно, що з комахами так складно. Тому що комахи насправді належать до групи членистоногих, але вони в межах членистоногих є найбільшою групою членистоногих. Мало того, це взагалі найчисельніша група багатоклітинних організмів на нашій планеті. Зараз комах налічується більше 1 мільйона видів, далеко не всі з цих мільйона видів добре досліджені, далеко не всі з цих мільйона видів мають вільні фотографії, тобто фотографії в вільному доступі, їх можна от проілюструвати. Добре. І тому ми з вами зараз і спробуємо розібратися, які комахи є найбільшими на нашій планеті. І коли ми говоримо про найбільші організми, то тут теж важить знати, що ми будемо вважати найбільшим. Тому що можна вимірювати організми по їхній довжині, ширині, а можна вимірювати, наприклад, по їхній вазі. І от почнемо ми із номінації «Найважча комаха». Хто ж є найважчою комахою на нашій планеті? Названня найважчої комахи в світі є багато претендентів насправді, але ймовірно це личинкова стадія жука Голіафа – Голіатус голіатус. Максимальна вага ось цієї личинки, яка чимось нагадує ось цього личинку хруща, можливо хтось під час копання картоплі, якщо коли-небудь займалися таким, або просто копали землю, то знаходили таких істот, все нагадує цю личинку, але дуже-дуже збільшену. Вага
найбільшого відомого зваженого представника 115 грамів, і тому на даний момент це рекордсмен. Стосовно жука Голіафа або гігантського Голіафа, це дуже великий жук, який належить до групи бронзовок. Він мешкає в екваторіальній Африці. Ці жуки в денний час активно літають і більше свого часу проводять у кронах дерев. На землю спускаються вони вкрай рідко, харчуються переважно соком дерев, який витікає, ну і також перестиглі фрукти їм до смаку, ну що видно, от, наприклад, на фотографії. Після того, як відбудеться процес розмноження у цих істот, самиця заривається в землю і відкладає яйця у порожнинах землі, які там знаходять. Личинки що їдять? Вони їдять перепріле листя, вони знаходять різноманітний перегній, деякі з них стають канібалами і можуть з'їсти інших представників свого виду. Ну і на усіх цих харчах от вони досягають такої ваги. Тобто, нагадую, найважчий представник відомий, важить 115 грам, можливо, є й більші. Ось це найважча комаха, яка нині є на нашій планеті. Але якщо у нас у номінації найважчої комахи виграє личинкова стадія, давайте ж подумаємо, яка найважча доросла комаха. І відповідь на це питання от однозначно є, скоріше за все, це представник, який називається гігантська вета. Коли ви на нього дивитесь, можливо, ви навіть помічаєте, до якої групи він належить. Тобто трішки схоже, там, можливо, на коників, які у нас легко зустріти, це представники групи прямокрилих. І от оця гігантська вета з групи прямокрилих називається Дейнакріда гетераканта. Вона важить 71 грам у дорослому стані, от на даний момент жодна інша комаха не може похвалитися такою вагою. Трапляється лише в Новій Зеландії. Види, які мають таке вузьке поширення і характерні лише для якоїсь території, називаються ендеміками. Причому зараз зберіглася ця комаха лише на Малому бар'єрному острові. Ну, намагаються і розмножуватись в деяких інших заповідниках, де немає хижаків, які легко виїдають цих великих комах, тому що вони ласі шматки для багатьох хижаків, які не властиві флорі Нової Зеландії у минулі часи. Це дуже велика комаха, харчується вона вночі, але вдень вона теж активно пересувається в просторі, і де її можна знайти з-поміж різних рослин. Але варто зауважити, що ці 70 грам – це не завжди, не кожна особина важить 70 грам. Це найважча виміряна особина. Вага збільшується перш за все у самиць, коли вони накопичують усередині себе яйця, тому що деякі особини, які ще яйця не готові відкладати, важать лише 19 грам. Тому от вони збільшуються разом із яйцями, які накопичують. Ну, а тепер поговоримо про найважчі комахи і найбільші комахи у історії планети. Тому що колись комахи були справді більшими. Хто сюди належить? Ті істоти, які називають іноді давніми бабками або гігантськими бабками, ну або ж, можливо, ви їх чули коли-небудь під терміном стрекози. Але разом з тим, це істоти, які не належать до групи сучасних бабок. Вважають, що ці істоти формували окремий ряд, який абсолютно повністю вимер. Він називається меганізоптера. І сюди належить, наприклад, із періоду карбону або кам'яновугільного періоду меганевра. Найбільший представник із цього роду меганевра – це меганевра моні. Також дуже великою комахою представницею ось цих давніх бабок, але, нагадую, не справжніх бабок, не тих, що є зараз, є рід меганевропсіс. І його найбільший представник – меганевропсіс. Невропсіс перміана. Це найбільші комахи, які взагалі відомі в історії планети. Який розмах крил був у цих істот? Тобто від одного крила до іншого найбільша відстань у них становила 71 сантиметр. Це просто колосальна величина. Ну, крім того, нам складно говорити про вагу. Деякі оцінки говорять, що, можливо, ці істоти були легенькими і важили там 34 грами, але є оцінки, що це було 240 грам. Тобто
тобто суттєво більше за рекорди сучасних представників комах. І тому це, очевидно, найбільші і, скоріш за все, найважчі істоти в історії нашої планети. Ось тут ви бачите відбиток, справжню скам'янілість Меганеври, яка мешкала на нашій планеті десь 300 мільйонів років тому. Схожа була на нинішніх бабок зовнішньо. Також дієта була типово хижацька, харчувалися вони, очевидно, іншими комахами. Мешкали вони у відкритих середовищах існування. Ну, справді, з такими великими крилами складно було б літати в якихось лісових заростях. Також очі, скоріш за все, у цих істот є дані, які вказують на те, що були досить таки величезними, значно більшими за пропорції, які характерні для бабок сучасних. Окрім того, на особливих частинах їхніх лапок, ніг, були особливі такі літаючі пастки для захоплення здобичі. Маса найбільших екземплярів, вважають, варіювала за такими консенсусними оцінками, тобто де більшість вчених погоджується, це 100-150 грамів. Чому вони були такими великими? Ну, часто намагаються пов'язати розміри цих гігантських комах у період карбону із аномально високим рівнем кисню, який тоді справді був. Справа в тому, що гемолімфа, тобто ось ця суміш, яка нагадує кров у цих істот, вона не переносила кисень, як переносить наша кров. І кисень надходив із тоненьких трубочок, трахей, які просто сполучалися із відкритим простором. І тому при нинішній концентрації кисню така несправжня бабка, але дуже велика, очевидно, не могла б існувати. Тому пояснюється от, можливо, великим рівнем кисню. Але теж дивно, тому що у пермському періоді, коли деякі представники цієї групи існували і були теж великими, рівень кисню вже не був таким високим, але вони все одно існували. Ну, можливо, також цьому сприяло хоча б те, що були відсутні хижаки, які могли їх з'їсти. Вони існували до того часу, допоки не виникли різноманітні птеродактилі і інші птерозаври. І тому, можливо, ось це лімітуючий, обмежуючий фактор для розміру великих літаючих комах. Також можна зустрітися із гігантськими бабками у книзі, яка називається «Парк юрського періоду». Так, по ній зняли «Парк юрського періоду» і, відповідно, далі продовжили цю історію різними іншими фільмами, які зараз називаються «Світ юрського періоду». Але у самій книзі є згадка про там головний герой зустрічається з гігантською бабкою Алан Грант, який палеонтологом був. Він говорить, що нібито це якраз нормально для юрського періоду, що тоді комахи були більші. Ну, власне, це неправда, тобто таких великих комах в історії нашої планети не було, двохметрових не було навіть у карбоновому періоді чи у пермському періоді. Ну, і от інша велика комаха, Меганевропсіс, називають їх іноді ще комахами-грифонами через великий розмір. Знайдена вона в Північній Америці, її вік дещо, власне, молодший. Тобто, якщо попередня Меганевра – це 300 мільйонів років, то тут 283-290 мільйонів років. Знайдені вони були в штаті Канзас, ну і знову ж таки десь 71 сантиметр розмах крил. Ну, але давайте від викопних бабок перейдемо до сучасних бабок і вже справдешніх представників групи бабки. Хто належить до найбільшої бабки, які існують зараз? Зараз ми на них подивимося. Найбільшим видом бабок є ось ця бабка, яка називається Megaloprevrus cerulatus. Вона досягає розміру 19 см у довжину. Тобто, порівняно з колосальними істотами минулого, це ніби не так багато, але теж, якщо порівнювати з розміром нашої руки, то трішки вражає. Зустрічається ця істота в вологих лісах Центральної та Південної Америки. Харчується вона різними павуками, які будують павутину. Причому дуже небезпечне це полювання для обох істот. І павук ризикує бути з'їденим, і бабка може потрапити у середину павутинок. І тому бабка використовує хитрий трюк. Вона заходить з того боку до павутини, де її можна помітити, тобто на от такому сонячному протиході.
Вона спочатку знаходить павутину, потім кількома підльотами вона шукає павука. Потім, коли вона знаходить павука, вона робить хитрий такий трюк, новий захід, і от фактично хапає павука і потім його з'їдає для того, щоб не потрапити в захисну систему павутин. Хапає вона фактично його за передні найближчі дві кінцівки і потім уже відносить те місце, де ним харчується подалі від павутини. Яєць вона накопичує до 250 штук, відкладаються вони в різноманітні природні водойми, можуть бути затоплені нора чи дупла, там теж можуть малята їхні народжуватися. Малята теж досить великі, вони харчуються пуголовками, водними комахами, можуть їсти личинок комарів, також знову ж таки для них характерний канібалізм, їдять представників свого ж виду, можуть з'їсти досить багато представників свого виду. От, наприклад, у водоймах, де мешкає кілька десятків личинок цього виду, у кінці кінців може залишитися тільки одна. Трапляється іноді й таке. Ну, а тепер поговоримо про найбільшу одноденку. Одноденки – це істоти, які, як ви знаєте, сама назва про це говорить, трішки спойлерить цю їхню особливість. Вони у стадії дорослої комахи живуть не дуже довго. Іноді це взагалі кілька годин, іноді навіть там хвилинами життя обраховується, але разом з тим деякі живуть трішечки довше. Одноденки так і називаються латинською мовою – ефемероптера, тобто ефемерос – це означає щось таке короткотривале, невловиме і так далі. Вони пов'язані з водними екосистемами. Найдовше живуть вони в стадії личинковій, в стадії німфи. Ця незріла стадія зазвичай мешкає протягом одного року в прісній воді. Далі вони стають крилатими і після линяння знову ж таки стають уже дорослими особинами. Зараз є десь 2,5 тисячі видів описаних, але знаходять дуже багато нових видів. Одноденки – це ті істоти, які постійно поповнюються, тому що кількість неописаних видів ще досить велика. Ну і от, найбільші одноденки належать до роду, який називається Пробостідоплоція. Мешкає ця одноденка на Мадагаскарі і можуть досягати вони 5 см у довжину. Таких великих одноденок фактично у нас немає, але ось ви можете помітити на німфі, ось цій незрілій стадії, теж цікаве пристосування, ось там подалі за ніжками розташовані незрозумілі вирости. Ці вирости – це так звані зовнішні зябра, які допомагають цим істотам дихати. І ось такі істоти досить характерного вигляду ви, в принципі, можете побачити в багатьох водоймах. Ну, ще згадаємо одну викопну істоту. Одна група комах, яка не має сучасних представників, це так звані палеодиктіоптери. Вони дуже цікаві, дуже знакові. Вони багато що нам розповіли про те, як крила в комах утворюються. Ну, тому чому не згадати, які з них найбільші були. І от найбільша істота, от вона належить до роду, який називається... Зараз, одну секунду, я вимкнув мікрофони. Так... Є. До роду, який називається Мазатайрос, і у даному випадку це Мазатайрос енорміс. Ця комаха мешкала на нашій планеті 309 мільйонів років тому в штаті Іллінойс, США. Розмах крил 58 см, це не так багато, як у меганеври або споріднених видів, але теж досить такі потужні істоти. Ну і окрім того, зверніть увагу на їхні крила. Часто цих комах називають шестикрилими істотами, літали то крила 4 в основному, але разом з тим, на ось цих на придатках, які фактично за своєю структурою і походженням нічим не відрізняються від крили, тому шестикрилами їх цілком можна називати, вони мають навіть таке ж саме жилкування, яке характерне для інших крил. І, очевидно, якусь роль у польоті вони теж виконували, ось ці гігантські істоти. Ну, а тепер поговоримо про найдовшого представника групи прямокрилих. Туди куди належать коники, наприклад. Ось, наприклад, найбільші представники з цієї групи – це
Арахнакріс, ви його бачите зліва, його довжелезні кінцівки якраз роблять йому велику довжину. І інший вид такого коричнево-помаранчевого запалення належить до роду Тропідакріс. От обидві ці істоти мають довжину 12-15 см і десь розмах крил до 27,5 см, тому це найбільші за довжиною і за розмахом крил прямокрилі. Але у давнину в історії нашої планети були прямокрилі побільше. Наприклад, у періоді Тріасу. Тріас, я думаю, багато хто з вас знає, це перший період мезозойської ери. У цьому періоді з'явилися що різноманітні динозаври, що в цьому періоді виникають птерозаври, дуже багато цікавих істот з'являється, але тоді мешкала ось така істота, яка називається Гігатітан вульгаріс, тобто ну, гігантський титан, от, звичайний, якщо перекладати повністю. У довжину ця істота значно більша за сучасних істот, 40 сантиметрів, ну точніше це розмах крил, але і довжина була дуже потужна. Належать вони до групи, яку іноді вважають навіть сучасними прямокрилами, але все-таки найчастіше вважають, що це був окремий ряд, який вже вимер, але який споріднений з сучасними прямокрилами. Власне, скам'янілості Гігатітану були знайдені на теренах Киргизстану. У цій країні був знайдений ось цей відбиток, який ви можете також побачити. Якщо роздивитесь, ви там помітите відбитки крила. Ось такі скарби подарував Киргизстан. Стан, коли підрахували розміри крил, підрахували площу цих крил, стало зрозуміло, що Гігатітан навряд чи нормально літав, але розмір цих крил міг допомагати йому планувати, і таким чином от він міг з підвищення на пониження потрішки перелітати. За життям гігатитани були хижаками. Вони трішки схожі за поведінкою, очевидно, були на богомолів. Так само мали збільшені передні лапки і шипи для захоплення здобичі. Ну і ще один представник із минулого, який споріднений сучасними прямокрилами. Він називається Клатротітан Андерсоні. У нього переднє крило збереглося. От детальний відбиток ви бачите. Довжиною десь майже 14 сантиметрів, ну, тобто розмах крил був, очевидно, під 30 сантиметрів, а можливо трішки більше, тому, знову ж таки, це досить таки велика істота була. Ось одна із реконструкцій такої істоти, де, знову ж таки, аж за розмахом крил ніби схоже на тих же бабок, але інші ознаки чітко вказують, що це прямокрилі. Клатротітан був знайдений не на території Киргизстану, як попередній вид, а на території Австралії. Ну, а тепер поговоримо про вуховерток. Не знаю, чи бачили ви коли-небудь вуховерток. Якщо бачили коли-небудь, напишіть у чаті, я потім обов'язково прочитаю. Справа в тому, що коли я шукав якесь зображення для вуховерток, якесь таке популярне зображення, чи то у вигляді коміксу, чи то у вигляді якогось мему, то цікаво, що зіткнувся з страшною ненавистю до вуховерток. Ось тут можна побачити такий каламбур англомовний, тому що називається ці істоти англійською мовою earwig, але знову ж таки буквально це те саме, що вуховертка українською мовою. Вуховертки, їх іноді ще кличуть шкірястокрилими, їх відомо десь близько 2000 видів, трішки менше, і з-поміж них найбільша це вуховертка Святої Єлени, Лабідура геркуліана. На жаль, це вже вимерлий вид, його ми вже не зможемо побачити. Трапляється він лише на острові Святої Єлени, звідки і назва. Точніше, траплявся він лише там. Це південна частина Атлантичного океану. Найбільший представник, найбільша особина виміряна, має довжину 8 см 4 мм. І загалом це найбільша вуховертка в світі. Вони заселяли ці істоти глибокі нори. Найчастіше це були нори птахів. Вилазили із них тільки після дощу. Востаннє живими вуховертку цю бачили у 1967 році. У 1967
1988 році лондонський зоопарк намагався зробити експедицію, щоб розшукати куховерток і почати їх тримати в неволі і розмножувати. Але проект Геркулес, який вони так назвали через великий розмір цієї куховертки і латинську назву куховертки, він зазнав невдачі. Жодної особини не знайшли. У квітні 1995 року було знайдено ще один екземпляр останок куховерток, але живих особин не бачили. І скоріше за все, вони справді зникли через те, що зникли птахи, які робили нори, і з якими вони були тісно пов'язані, а птахи зникли через те, що завезені хижаки на острів Святої Єлени знищили їхні популяції. Тому ось так трапляється, коли зникнення одного виду провокує зникнення багатьох інших видів. Також згадаємо найбільшу скорпіонницю. Це теж цікаві комахи, які чимось нагадують скорпіонів, але пам'ятайте, що це лише зовнішня подібність, вони зовсім скорпіонами не родичами. Їх відомо десь 600 видів. Існують скорпіонниці ще з пермського періоду, тобто це дуже давні комахи. А скорпіонниці, вони через те, що у самців, лише в самців є позаду ця структура, яка нагадує жало скорпіона. Але це ніяке не жало, це такий пристрій для розмноження. Там розташовані фактично статеві органи цієї комахи, але нагадує жало скорпіона. І от найбільшою скорпіонницею є скорпіонниця звичайна. У неї розмах крил 3 см, тобто це не супергігант, але для своєї групи то це ого-го. Вид поширений в Україні також, причому його можна зустріти в чагарниках, садах. Він трапляється у різних місцях. Найчастіше живляться скорпіонниці або ж свіжими мертвими організмами. Можуть також використовувати нектар квітів для свого живлення. Із таких груп комах, які, можливо, не найвідоміші, я ще згадаю великокрильців. Великокрильці чим цікаві? По-перше, у них справді великі крила, порівнюючи з розміром тіла. Тобто, якщо брати в сантиметрах, це не так епічно, як деякі бабки. Але разом з тим, досить таки багато займають по довжині, порівнюючи із загальною розміром тіла. Окрім того, подивіться на ротовий апарат. Бачите, такі антени стирчать, але поряд з ними розташовані елементи їхнього ротового апарату, так звані мандибули, які вони величезні. Цим ці комахи добряче дивують. Які ж найбільші великокрильці існують? Великокрильців існує близько 300 видів, це не найбільша група комах, це по всьому світу. В Україні їх ще менше. Тут є досить великі істоти, і розмах крил може сягати у них 12,5 см довжину. Цих найбільших представників великокрильців називають ще добсоновими мухами, вони якраз відомі своїми подовженими ротовими апаратами. Трапляються вони переважно у північній підкулі, формують іноді величезні шлюбні зграї, тобто зграї під час свого розмноження. І фактично вони теж мають дуже короткий період життя в стадії маго, в стадії дорослої комахи, і після свого розмноження вони дуже швидко гинуть. І також можуть формувати, як і після того, як і після одноденок трапляється, просто такі мільйони мертвих тіл після їхнього розмноження. І тому в тих місцях, де відбувається масове розмноження, це часто в США біля річки Місісіпі трапляється, то працівникам, які стежать за добробутом міст, іноді доводиться добряче попрацювати. Найбільші паличники. Паличники, загалом, це будуть ще й найбільші, точніше, точно найдовші комахи, які нині існують. І тому це рекордсмени не лише в межах групи, а й у межах усієї групи комах. Паличники відомі своїми цими пристосуваннями, що вони нагадують якийсь шматок деревини більше, ніж комаху. Вони всі такі тендітні, і через свій неабиякий розмір вони все одно не стають найважчими комахами, тому що важать вони мало. Який найбільший паличник? Певний час повідомляли, що найбільшим паличником був ось цей представник, який називається Садіатес
Ткані. Зразок, який зберігається у природничому музеї в Лондоні, має загальну довжину 56 см 7 мм. Знову ж таки, у даному випадку міряють із його усіма лапками, які от досить таки довгі. Ну, але це потужно, але не найбільше. Однією з найдовших комах також є представник іншого паличника, який був на титульному слайді цієї лекції, який називається Phobeticus ceratipes. Трапляється він у Малайзії та Сінгапурі. Довжина найбільшого виміряного представника становить 55,5 см, але це теж не найбільший паличник. От вважається, що другим за довжиною видом є австралійський вид, який називається Ctenomorpha gargantua. Загальна довжина тіла самиць цих видів перевищує 60 см. Але й це не найдовший. Ось найдовший представник перед вами, який називається Фріганістрія. І оцей Фріганістрія, якого знайшли в Китаї в 2016 році, по суті невідомо ще який вид, тобто він не був описаний. Поки що. Зразок зберігається в музеї комах Західного Китаю в Чінду. Ну і представник має довжину 62 см 4 мм. І це на даний момент найбільша комаха, яка є на нашій планеті. Але давайте поговоримо про милих істот, які, напевно, всі люблять. Це таргани. Які найбільші таргани є на нашій планеті? Найбільшим тарганом за довжиною, розмахом крил, очевидно, от по сукупності цих двох факторів, є мегалоблатта. Мешкає вона в Південній та Центральній Америці. Довжина її становить десь 9 см 7 мм найбільшого виміряного представника, а розмах крил до 20 см. Але є інший претендент на звання найдовшого таргана – це Blaberus giganteus. Він теж зустрічається в Центральній та Південній Америці, ну його довжина теж дотягує до 10 см, але, знову ж таки, виміри іноді суперечать один одному. От оці Blaberus-и – дуже цікаві істоти, вони всі такі всеїдні, можуть їсти, полюбляють різних мертвих організмів споживати в їжу, але також рослинний матеріал, який їх не є, теж їх дуже приваблює. Дуже люблять вони, коли кажани ходять до туалету, і вони потім усім цим добром харчуються, але іншими їхніми улюбленими типами їжі є фрукти та насіння. Часто трапляються з кажанами в печерах та дуплах, тому що от вони люблять їсти якраз відходить цих комах. Ну, але коли їх тримають іноді в себе вдома, як домашніх тварин, то їх дають не послід кажанів, тому що його спробують дістати, а солодощі, м'ясо та крохмаль. Ну, але цікаво, що цей тарган має всередині себе пасажирів. Ці пасажири – це особливі бактерії, які називаються блатобактерії. Вони мешкають у кишківнику цих істот. І що вони роблять? Вони роблять наступне. Тарган в процесі своєї життєдіяльності утворює різноманітні сполуки, такі як сечовина та аміак. Це ті сполуки, які є шкідливими загалом для організму, і більшість організмів що з ними робить? Він просто, от ходячи в туалет, викидає ці сполуки. Але тарган дуже економна тварина, і бактерії йому допомагають перетворювати ось ці сполуки на амінокислоти. Це складові такі цеглинки, з яких складаються білки. І тому таргани у результаті стають енергетично ефективнішими. Ну і є тарган, який називається австралійський гігантський тарган, який називається латинською мовою Macropanestia rhinoceros. Він може досягати довжини 8 см 4 мм. Ви скажете, що він робить в цій добірці? Ми ж тільки що говорили про двох тарганів, які довжиною під 10 см, але ті-то довжиною під 10 см, але вони не такі важкі. Ці таргани можуть досягати в Австралії на от природних харчах 33,5 грами. І мало того, для них іноді характерно те, що тарган, якщо він знайде велике джерело їжі, то він може захворіти на ожиріння. Фактично, просто з'ївши дуже велику кількість їжі, він не насичується їсть знову і знову, що іноді призводить от навіть до пошкодження його екзоскелету, наскільки багато їжі він з'їдає. Ось такий найважчий тарган.
Ну, але давайте поговоримо ще про неймовірних комах термітів. Який найбільший терміт існує? Це представник африканського виду, який називається Macrothermes bellicosus. Він довжиною 10 см 6 мм. Ну, знову ж таки, це королева термітна такої довжини. Робочі особини трішки менші, десь на третину менші. Але, знову ж таки, для терміта це неабиякий показник. Цікаво, що представники цього виду можуть формувати ось ці термітники двох різних типів, коли вони мешкають на теренах, лісу, то вони будують термітники із такими потовщеними стінками і такі, які формують куполи для того, щоб краще зберігалося тепло в лісі. А коли вони мешкають у відкритій саванні, де дуже жарко, вони будують термітники з тонкими стінами і часто з такими дуже дивними структурами, які допомагали провітрювати їхні будівлі, щоб не було всередині дуже жарко. Тому ось такий клімат-контроль характерний для цих комах. Богомоли теж цікава група істот. І от які з них найбільші? Якщо брати по сукупності, по тому, наскільки вони довгі, наскільки вони важкі, то це, очевидно, представники роду Ромбодера. Вони по сукупними такими цих двох характеристиках перевищують своїх конкурентів. Богомоли настільки потужні цього виду, що вони можуть фактично споживати жаб, ящерок, мишей, дрібних птахів та навіть змії. От що вони можуть робити, ну, але невеликих, звісно, представників. Але є богомоли і довші. Тобто, якщо попередній вид, він просто і важкий, і довгий, то є от просто такі елегантні, але довгі. Тому вони не важкі. Це, наприклад, Toxodera maxima, яку ви бачите на екрані. Вона досягає довжини 17 см. Ну, а інший представник із Ischnomantis, ось він. Як ви бачите, обидва ці богомоли... Так, вони нагадують паличників, які раз хотів звернути увагу. Їх і так іноді називають паличкоподібні богомоли, паличникоподібні богомоли через те, що мають таку характерну будову. Ясно. Ну, так, бо богомоли... Ага, але паличники теж можуть бути такими, друзі. І з крилами також. Так, зараз... Є. Їдемо далі. Найбільший клоп. Клопи теж цікаві комахи. Якщо хтось коли-небудь їв малину і мав потім неприємний аромат, то ви стикалися з клопами. Ну, але які з них найбільші? Найбільші гігантські водяні клопи, які поширені майже по всьому світу, але найбільші представники мешкають у Америці. Сюди належать клопи довжиною до 12 сантиметрів. Це види, які... можна знайти у водоймах, причому, що для них ще характерно, те, що вони можуть ловити досить велику здобич, наприклад, маленьких рибок. Тому пуголовкам теж непереливки стає від клопів. Ну, тепер поговоримо про істот, які теж, як правило, не дуже люблять, але вони від цього не меншими комахами є. Це воші. Серед них є досить великі види, але в межах вошей. Найбільша воша, яка є на нашій планеті, довжиною трішки більше за 0,5 сантиметра, 6 мм. Це так звана свиняча воша. Вона мешкає на великій худобі, як от свині чи велика рогата худоба. Вони присмоктуються своїм ротовим апаратом і тягнуть кров із своїх господаря. Ось такі величезні воші, але 6 мм, нагадую, це значно більше, ніж воші, які там трапляються у людей. Найбільший жук. Найбільші жуки теж. Оце питання, хто із них найбільший. Тому що є дуже багато жуків. Жуки – це, напевно, найбільша група комах і всіх живих істот, які є на нашій планеті. До них належать 400 тисяч видів, які були описаними наймасивніші. Ми вже згадували сьогодні от Голіафа, наприклад, або ось другий вид, який ви тут бачите. Це представник роду Мегасома. Але, якщо все-таки брати реалістичні оцінки, то найдовшим представником є так званий жук Геркулес, Дінастес Геркулес. У нього
Максимальна довжина становить 18 см 1 мм, але це з включенням його дуже-дуже довгого рога, який утворює характерний вигляд для цієї комахи. Трапляється вона в Центральній Америці, Південній Америці і також на Малих Антильських островах. Причому він може літати, тому це одна із найбільших літаючих комах у світі. Ну, не прям найбільша, але дуже потужна. Центральна Південна Америка, а також Малі Антильські острова. Що характерно для нього? Істоти ці роги свої не просто так утворюють, і чимось вони схожі на наших жуків-рогачів. Вони роблять сутички з представниками свого виду, причому ці сутички жорсткіші, ніж у наших рогачів. У нас максимум хтось когось спикнув подалі, найчастіше завершується так, а тут може бути досить болюче затиснення між оцими такими фактично щипцями. Хто кого переміг, той отримує право на територію, ну і на право на стосунки із самицею, яка мешкає на цій території. Жук Геркулес може переносити масу щонайменше 85 разів більшу, ніж він важить сам. Тобто, знову ж таки, можете подумати, скільки ви важите, і помножити цю цифру на 85 і уявити, а скільки б ви могли перенести ваги, якби ви були жуками-геркулесами? От дуже потужні комахи. Але є жук все-таки подовший за нього, і тут тільки нюанс. Тобто саме тіло в нього не таке довге. Саме тіло коротеньке порівняно з загальною довжиною. У нього просто величезні вусики. Це представник довгоносиків, довгоносик Волеса, Батоцера Волеса, який знайдений в Новій Гвінеї. Справді дуже довгі ось ці пристосування. Ну, а наш найбільший жук – це жук-олень. Це найдовжу довгоносика відкрили. Що? А коли того жука, який подовжує жука Геркулеса, відкрили? То відкрили його давно. Це ще збори пана Альфреда Волеса. І тобто це час існування, тобто це там... Собі. Перша половина 19 століття. От. Перша половина? Добре. Так. Добре. Добре, друзі, крокуємо далі, щоб ми дійшли до кінця. Ідемо далі. В нас жук-олень, як я вже згадував. В нашій фауні міряли найдовших представників 7,5 сантиметрів, але загалом на теренах Європи був знайдений і 9,5 сантиметровий жук-олень. Тобто вони можуть теж бути такими гігантами. Це намалювати, будь ласка. Що? Це не вам. Друзі, будь ласка, та не малюйте, та, напевно, ви це говорили. Чи що? Давайте, нам ще не багато розповіді лишилося, але, будь ласка, ще трішки. Найбільша мураха. Поговоримо про мураху. Мурахи теж можуть бути потужними. Мураха, яка найбільша і найважча, це представник роду, який називається Дорилюс. Світло нема? Отже, це представник, який називається Дорилюс, Дорилюс гельволюс. Найбільші представники мають довжину 5 сантиметрів. Причому цікаво, що самці цього виду так сильно відрізняються від інших мурах, що їх, уявіть собі, два рази в історії описували як ос. Тобто Карл Ліней, одного разу впіймавши самця, описав його як вид оси. А потім цю помилку повторив Жан-Батист Ламарк, який теж описав як інший вид оси самця цього виду. Ось таке трапляється. Коротко про найбільшу бджолу. Найбільша бджола, це от тут суперечок немає, це неймовірна мегахіле Плуто, от так звана бджола Голіаф, як її іноді називають. Її вже два рази оголошували вимерлим видом, але, на щастя, вже після цього два рази знаходили. Найбільші тут самиці, які мають довжину майже 4 сантиметри і розмах крил понад 6 сантиметрів. Хто знайшов цей вид? От знову ж таки ця людина, яка знайшла і довгоносика попереднього –
Альфреду Уоллес. Часто можна побачити його фотографії, де він зрілий науковець, але в експедиціях він був ось в такому віці, і тут він виглядає досить таки, що стильно вдягненим, що за цей час своїх подорожей, 8 років, він зібрав колекцію комах, яка налічує 125 тисяч 660 екземплярів. Тому він от не лише вигулював штани в тропіках, а ще й інтенсивно працював. На основі його зборів було відкрито близько тисячі нових для науки видів. Ну і одна із них – це бджола Голіаф чи бджола Бульдог Мегахіле Плуто. Вона не дуже досліджена, знову ж таки, багато знахідок, навіть зараз складно вже повторити, тому що в деяких місцях зникли характерні оселища. Вчені, от коли другий раз оголосили цей вид зниклим, потім побачили продаж екземпляра цієї бджоли, але ну вже в висушеному вигляді, як такий зразок для колекції, на eBay, тобто його продавали на аукціоні. З одного боку, це підказувало, що ці бджоли ще живуть, а з другого боку, все-таки мертва комаха – це не найкращий доказ того, що вид ще існує. Але здійснена експедиція справді дала змогу знайти цих істот, вони все ще існують. Знову ж таки, відкладають ці бджоли досить великі яйця, майже 1 сантиметр в діаметрі. Ну і тому поки що найбільша бджола на планеті з нами. Найбільша оса. Оси теж от мають певну суперечку в тому, хто з них найбільший. Очевидно, це представник роду Пепсіс, Пепсіс пульцький. Довжина 11 сантиметрів 6 міліметрів. Точніше, це розмах крил, довжина менше 7 сантиметрів. Але що цікаво, що ці оси полюють на павуків, причому включаючи павуків-птахоїдів, так званих тарантулів, як кажуть у побуті. Ну і у них дуже потужне жало, от одна із найболючіших комах, яка може нас вкусити, то це саме вона. Найбільша муха на планеті. Муха на планеті, ось вона найбільша. Це вид, який називається Гавромідас герос. Мешкає він південній... Він мешкає, друзі, будь ласка, із вашими мікрофонами чомусь. Ось, я вам вимкну знов. Так. Отже, розмах крил 10 сантиметрів, ось така муха. Друзі, я вас попрошу, не вмикайте зараз мікрофони, ще трішки, і ви всі вимкнете їх. Так, поїхали. У нас просто лишилась одна номінація, лише це найбільший метелик, який є на нашій планеті. І тут все не так просто, тому що є кілька претендентів. Хто був на ефекті метелика на цій лекції, то я там говорив того метелика, який я вважаю найбільший. Але знову ж таки, я там вказував, що це метелик королеви Олександри, орнітоптера Олександри з Папуа-Нової Гвінеї. У неї є одвічний такий конкурент, який називається метелик атласський, Аттакус атлас Південно-Східної Азії. Обидва із цих видів сягають довжини от близько 28 сантиметрів. Причому, якщо цей вимір добряче підтверджений у метелика королеви Олександри, то от у метелика атласського є вимір навіть більший, 30 сантиметрів, але він не вважається підтвердженим. Вважається, що він насправді був підтасований через неправильне розправляння цих крил. Тобто от іноді трапляється і таке. Тому я все-таки на позиціях нашої, ну точніше, цього виду орнітоптери королеви Олександри. Але є ще одні претенденти. Наприклад, в Центральній та Південній Америці водиться вид, який називається Агріпіна, Тісанія Агріпіна. Вона має найширший зареєстрований розмах крил серед усіх живих комах. Загалом, це
30 сантиметрів. 30 сантиметрів – це просто такий, от, власне, потужно. Ну і мало того, є непідтверджені дані про 36 сантиметрів. Але по сукупності, якщо ми будемо брати довжину цієї комахи, то вона значно менша, ніж от наша орнітоптера королева Олександри. Але крила в неї більші. І тому от теж точно сказати, який з цих лускокрилих більший, немає змоги, бо кожна із них більша в своїй категорії. Ну а найбільша за масою тіла є от теж інша номінація. Найважчим метеликом на нашій планеті є гігантська деревна міль, яка належить до роду ендоксила. Вона важить десь близько 30 грам, але розмах крил у неї невеликий. Ну і є ще ось цей неймовірний вид, який називається геркулесова міль. Він трапляється в Новій Гвінеї та Північній Австралії, але у нього через характерну от форму крила найбільша площа поверхня крила – 300 квадратних сантиметрів. Знову ж таки, для деяких особин постулюється, що тут буде розмах крил 35,5 сантиметри, але поки що найбільша зафіксований і підтверджений вимір 28 сантиметрів. Ось так виглядає цей метелик, цей представник лускокрилих у природі, просто такий гігантська істота. Ну, а оскільки слайд підписаний «Дякую за увагу», це значить, що настав час задати ваші питання. Можете піднімати руки. І... У мене є одне питання. Скажіть, як виглядає метелик королеви Олександра? Королеви Олександра. Друзі, зараз я ще не вийшов із режиму, тоді покажу, я вам його показував. Зараз, одну секунду, якщо я вже не... Ще тут. Так, ось він, ось. Зліва. Угу. Зліва. Ось. О, там два метелики двох статей. Так, побачили? Можна? Так. Все, друзі, я вимикаю... Мене очі підключують. До побачення. До побачення. Так, будь ласка, Ксеня. До побачення. Дуже було приємно знову вас побачити. Дякую, був радий бачити. Так, Ксеня, так, слухай вас. Я хотіла сказати те, що я бачила такого великого метелика, який потім крила до кубки і зробилась ніби квіточка. Угу, так, це цікаво. Ну, найбільший метелик в Україні, який трапляється у нас, можна побачити Сатурнія Грушева. Але, знову ж таки, ну, ви могли бачити, справді, я не знаю, якого з квіточкою. Це теж цікаво. Якщо буде фотографія, коли-небудь я спробую розпізнати. Дякую вам за спостереження, пані Ксена. А можна запитати? Ну, давайте, так, але пам'ятаю. Ну, давайте, але, друзі, пам'ятаю. Сказати дещо. А, ну, скажіть. Так. Я бачив такого метелика, угу. Він коли сів на квіточку, він зобразив форму квіточки. Угу. Добре. Він був як тюльпанчик скрутився. Нічого собі. Ну, знову ж таки, от цікаві описи у вас, дякую. Так, друзі, давайте по черзі. Володя Шатіло. І він був ще такий жовтенький. Угу. Добре. А хто такий Богомол? Богомол – це така маленьке створіння. Ну, так, маленьке, але пам'ятає... Але, маленьке, але дуже жорстке. Воно їсть і жаб, і змії, і мишей, і інших богомолів. Вона багато-багато... Це така істота, що вона багато кого їсть. Так, це хижак, чого? Але він якраз відомий тим, що як пристосування до свого хижацтва у цієї групи істот виникли збільшені передні кінцівки. Це ліпила богомола із пластиліну. Угу. Які допомагають їй полювати. Так, от, ну і через характерну позицію, от ніби яка нагадує позу для молитви, їх і називають богомолами. Так, добре, дякую, пан Володя. Пан Дмитро, ваше питання. Дмитро Похилько, так. У мене питання є, чи правда те, що тиранозаври, ну, сучасний їхній вигляд, має куриця? Не лише куриця, просто часто от роблять так, що
от цю метафору, ну точніше, як таке яскраве порівняння, що динозаври все ще існують, і от курки це динозаври. Не треба забувати, що всі птахи це динозаври, фактично. Ну, я маю на увазі тиранозаври. Ні, ну тобто, дивіться, це теж не лише тиранозаври. Тобто, просто так кажуть, бо тиранозавр найвідоміший представник динозаврів, а курка зручний об'єкт для порівнянь. Тобто, тиранозавр точно так само споріднений із горобцем, з лелекою, і з будь-якими іншими птахами сучасними. Добре, і дякую. Так само сучасні птахи точно так само споріднені із іншими представниками груп динозаврів. Добре. Артемій Максим, будь ласка. У мене питання, як вимірюють довжину крил метеликів? Бо якби можна виміряти і довжину саме крил, а можна виміряти і довжину цього. І будеш різні цифри. Так як це вимірюють? Так, ну, тобто два параметри. Це довжина тіла сама, і другий параметр – це розмах крил. Розмах крил вимірюють наступним чином, тобто вимірюють у метеликів передня пара крил найбільша, і тому вимірюють так, щоб крило було під кутом 90 градусів, ну, тобто ось так, було під крилом 90 градусів до тіла, і от вимірюють між крайніми точками відстань. Ось так це міряється, так. От, а якщо зробити кут не ось такий, а ось так підняти крило, то можна отримати значно більші цифри. Тому є стандарт. І тому от іноді великі цифри пов'язані з неправильним мірянням. Угу. Так, все? Так, пан Артемій Максим? Так, добре. Йдемо далі. Наталя, от, ну, тут підписана Наталя Нікітенко, так, друзі? Так. Просто це мама. Та, я зрозумів. Мама, так. Яка зараз жива найбільша комаха? Зараз жива найбільша комаха. Якщо брати саме довжину, параметр довжини, то це буде ось той паличник, який не описаний як новий для науки вид, але який має ось того найбільший зразок довжиною близько 64 сантиметрів, якщо я не помиляюся. Зараз я вам скажу точно, да, 62 сантиметри 4 міліметри. Це паличник із роду Фріганістрія. Угу. Так, є? Слухайте, мене бабуся кликала вечеряти, я можу на збіг відмовити. Що? Мене бабуся кликала вечеряти. Я зрозумів. Тоді, ну, паличник з роду Фріганістрія, найбільша комаха, яка є зараз. Так, ось. А можете мені показати той гербарій? Мені та два богомолчика сподобалися. Гербарій. Давайте. І ще є. Якщо ми вже зайшли на богомолів, то якось бачу, колись давно бачив богомола маленького. Ага, добре, я так теж бачив. Добре, давайте так. Я дещо сказати. Ну, скажіть, і я буду питати далі. Друзі, прошу про Я ж вже казав, але якщо ми показали про богомолів, в мене один був деревесний, жив у мене вдома. Я його у великій баночці і декілька ось цих, які як листики. Можна ще попросити зараз на кокон перейти, бо в нас світло відключено, я хочу просто його пройти і просто не хочу чекати запитання. Зараз, друзі, одну секунду. Да, зараз. Пан Іван Наріжний, давайте я поки що вам буду скидати ваш кахут. Пан Іван, так, слухаю вас. Ні, немає. Так. Добре, Ульна, Лукія і Барловська. Угу. Так? Я там бачу, ви ведете це запис. Так? Так. Так. А куди ви чи ви не будете викладати запис? Дивіться, це канал «Довкола ботаніка». Так, от. Там можна... В який канал?
Так, в Ютубі, в Ютубі. Угу. Або ботані до обідах. Ну, можна по тому загуглити, так. Угу. Так, добре, пан Іван Нарізник. Я фанат вашого каналу. Великий фанат, великий. Дякую вам. Я бачу ваше відео «Юрок з рогами». Угу, я бачу ваше відео. Так, друзі, дякую всім. Так, пан Іван десь зник, правильно я зрозумів? Добре. Так, я дуже хочу вашу книжку «Фрукти». Фрукти овочів. Так, друзі, давайте я швидко читаю питання і починаємо грати в Кахут. Так, в моєї мами є книжка «Фрукти, плати, овочі». Супер, супер, я радий, друзі. Отже, вчора було день народження у пані Ксені, мої щирі вітання цьому. Так, так, всі вихваляються котами, подивіться «Ніч музеї», йдемо далі. Хто, ага, так, дякую. Але за «Ніч музею» воно дійсно дуже цікавий. Добре. Фільм. Так, щось неправда, не зрозумів, що. А, це ви про добу на землі сперечаєтесь, окей. Друзі, я шукаю питання і будемо грати в Кахут. Так. Далі воно там є. Так, звідки ти знаєш? Так, це не до мене питання. Можна мені задати питання? Друзі, задайте питання, задайте. Так, слухай. Так, Кахут буде. Це комах. Цього комаху я забув звуть, який коли підкрадається до павутини, потім на неї залізає. І потім їсть палка. Так, це представник групи, яка називається бабки. Так, тобто це бабка, яка є мислицею, ну, бабки на павуків. Називається вона мегалопрепус. Мегалопрепус. Ну, в неї така назва, української назви немає. Так, у нас, я бачу, піднята рука. Друге питання. Ну, давайте. Угу. Слухаю. А як він це робить? Він це прилипне до павутини. І не зможе нічого робити. Він просто робить такий маневр. Тобто це бабка, яка дуже швидко летить, і вона під час цього маневра хапає павука за дві кінцівки і вихоплює його з павутини. Угу. Так, добре. Скажіть, як називається, а де живе най... Більша сучасна бабка. Найбільша сучасна бабка мешкає у Центральній та Південній Америці. Центральна та Південна Америка. Добре, друзі. У Бразилії зустрічається? Так. Зараз, друзі, граємо Кахут. Останні, скажіть, пані Наталя, це були чи не було питання у вас? Немає. Так, Роман Мірошниченко. У вас питання? Ні. Ага. На жаль, не чую, нічого не чую через. Ні, немає. Добре. Друзі, все. Отже, друзі, секунду, я скидаю вам посилання на Кахут. Можна, задайте, бо я вас кликав, у вас десь можна не було. Можна код одразу. Чи є якийсь шанс, що атмосфера Землі зміниться, як у палеозойську еру, і знову будуть гігантські комахи? Ну, шанс завжди є шанс. Тобто, а якби таке сталося, то що було б з нами? Ну, залежить від того, наскільки зросла концентрація. Та ні, ми б не задихнулися. В принципі, підвищення, певне, нам би сильно негативно не вплинуло, але була б там небезпека більша пожеж і інших факторів, були певні проблеми із окисленням заліза і так далі. Ну, але тобто, я думаю, якось би ми існували. Питання також в іншому, просто наскільки вигідно це буде комахам робити, тому що в них зараз обмеження, вони були великими, коли не було великих хижаків. Зараз великі хижаки є, і це може їм не допомогти. Так, друзі, я скинув посилання на Кахут.
Тепер, так, а можна тепер кажу, друзі, на лекції, я намалювала того метелика. Такого. Ого, зараз я гляну. Так, секунду. Ага, супер, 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 друзі. Дивіться, зараз ви можете переходити за посиланням на Kahoot. Так, отже, бачу велику кількість правильних відповідей і трішки менше неправильних. Отже, так. Можна питання? Так. Ви можете після завершення гри Kahoot'у розказати мені, як створити свою гру? Просто ми з друзями хочемо пограти. А, в Kahoot'і? Ну, добре, розповім. Тоді лишитеся. Так, отже, йдемо до нашого п'єдесталу, так? На третьому місці у нас Ната. Щирі вітання. На другому місці у нас Яр. Щирі вітання. І на першому місці у нас, хто ж опинився на першому? Марина. Так, знайшов. Я не знаю, як це виходить, але чомусь Яр і Ната завжди виходять десь на перших місцях або близько до них. Ну, так, вони завжди там. Ну, не завжди, але у багатьох іграх так, справді отримують до перемогу. Побачення. Друзі, так, всі, хто виграв, напишіть мені. Кому я щось забув надіслати, напишіть мені. По моїм даним я всім надіслав. Так, дякую всім за лекцію. Так, гарного ми... всім вечора. До побачення. До побачення. Дякую. Так, друзі, я теж би програвав, я впевнений, тому не турбуйтесь щодо до цього. Побачення. До побачення. А ви розповісти мені, як создати гру у Kahoot? Та-та-та, зараз, я чекаю, поки всіма попрощаюсь. Так, мені? До побачення. До побачення, до побачення. І Дмитро Кухилько. До побачення, дякую. До побачення. До побачення, до побачення.